дуже сподіваюся, що ми з 1 липня проведемо конкурс і великі групи будинків, прямо групу по ЖЕКам будемо об'являти конкурс, зайдуть великі компанії, які покажуть клас роботи. На тому ринку будуть існувати і маленькі. Я дивився, я їздив в Астрахань ще до війни, до того всього, як у них. У них є компанії 30-40 будинків, є компанії 300 будинків. Вони між собою конкурують. І людям, будь ласка, інформація повинна бути чітка, ми зробимо сайт, де кожен мешканець може виставити свої, ну, так би, побажання, нарікання, шкалу розробимо і так далі, щоб людина зайшла, сказала, от цей компанія така репутація. От так-то вона. Про неї можна то-то узнати. Ця компанія така, вибирайте, голосуйте в будинку, голосуйте.